Ужгородка Валентина здає кров вперше, пройшла усі етапи підготовки на станції переливання крові і стала донором. Каже, поки чоловік на фронті боронить Україну, це її вклад у перемогу. Дуже задоволена, самопочуття добре, хочу допомагати людям, щоб було все добре, щоб врятувати життя людське і щоб була перемога, тому що чоловік у мене з самого початку там. Чекаємо перемоги. Від 2 до 8 десятків донорів щодня здають кров у обласній станції переливання крові. Є тут і постійні, як то кажуть, відвідувачі. У мене є тут навіть браслетик з одних з попередніх років з Дня донора. Настрій дуже добре, почуваю себе поки добре, хоч багато вже знав. Цього року навіть вже це третій раз, загалом трошки більше, але роблю помилку, не зберігаю собі дані на Donor.ua, тому не можу похвалитися. Треба завести книжечку і там вже з тим ходити так. Долучалася і раніше, в цьому році вже другий раз долучаюсь. Для військових здавала кров неодноразово, допомогти їм для лікування, тобто, взагалі для допомоги людям. Сюди приходять навіть колективами з підприємств. Гарний приклад подають працівники Закарпатської філії товариства «Газмережі». Ходжу регулярно, стараюся ходити регулярно. Принагідно хочу привітати всіх з Всесвітнім Днем донора. Цим благодійним вчинком хочу, щоб багато людей молодих долучалося до цієї справи, даної акції. Також я знаю і вважаю, що це хороший вчинок, який спасає багатьом життя, комусь щасливу хвилину дарує. І хочу, щоб побільше людей долучалося до благодійної справи. Третій місяць поспіль є така акція. Ми щоп'ятниці приходимо на станцію переливання крові і здаємо кров на потреби ЗСУ або конкретних людей. І бувають такі ситуації, коли прямо знизу чергують люди, видно, що вони в такому стані, що їм дуже потрібно зараз. Звичайно, ми долучаємося, допомагаємо таким людям, розуміємо, наскільки це важливо. Ми плануємо цю акцію проводити на постійній основі і закликаємо всіх теж долучатися, тому що це важливо. Донори краю звертаються добровільно, чи реагують на телефонні дзвінки або ж заклик у соцмережах працівників станції переливання у потребі крові певних резус-груп. Лозунг цього дня всій спільноті – це «Дню донора 20 років, дякуємо донору за те, що він є». Закарпаття у нас активне, як і вся Україна. Ми переживаємо і боремося за перемогу, і всі з нас долучаються до цієї перемоги, кожен по-різному. І донор, зокрема, він донатить своєю частинкою, своїми компонентами для одужання наших односельчан, жителів нашого регіону, а також і наших військових. І дякуємо їм за надію, які вони дарять всім хворим людям, які мають надію і далі продовжують жити. З нагоди Всесвітнього дня донора колектив станції переливання крові найактивнішим закарпатцям підготував подяки за добрі справи, варті шансу на чиєсь життя.